Про жорстокість війни та втрату найрідніших ці діти знають занадто добре. Їхні батьки, ризикуючи життям, захищають Україну на Донбасі. Когось із них війна розлучила з батьком на довгі місяці, когось на все життя. 16 дітей військовослужбовців українських запросили на тиждень у літній табір поблизу Праги. Про враження дітей від чеського відпочинку мої колеги далі. Ми з вами традиційно розпочинаємо наш день. Станьте, будь ласка, рівненько. Всі згадали до нашого. Ранок у таборі починається жваво. Діти шикуються біля наметів. Під гімн України піднімають два прапори – чеський і український. України, ні слава, ні воля. Вікторія Сачковська з Волинської області 3 роки тому втратила батька. Згадує, що до його повернення з фронту залишався тиждень, коли вона, її мама та маленька сестричка дізналися про загибель батька від ворожої кулі російського найманця в районі Авдіївки. Був ранок. Мама пробувала додзвонитись до тата, але він не брав трубку, вона переживала. І тут в один момент приблизно була 10-11 година ранку, і їй подзвонили і сказали, що його більше немає. Доки хтось в твоїй сім'ї не помирає, ти не розумієш, що людина може просто так взяти і зникнути безслідно. Тобто це... Ось, я чесно не знаю, як це передати словами. Всього до табора у чеському місті Колін заїхали 16 дітей бійців АТО. Живемо ми тут. Це наш дерев'яна хатинка. Ліжка є, дах є, постіль нам дають, зручно, спати можна, уютно. Ці діти знають, що таке війна не з чуток. Їхні батьки пішли захищати Україну від російського агресора, а їм залишилось чекати їх дома та бажати скорішого повернення. Саме більше я хочу, щоб закінчилась війна і нарешті мій тато вдома був завжди разом зі мною поряд. Завжди, щоб він мені казав лагідні слова, тому що от що, але від мами це звичайно приємно, але від папи ще більше. Вчитель та музикант з Одеси Максим Трубніков, волонтер, вирішив супроводжувати цих дітей до Чехії. Каже, хоче зробити все, щоб вони бодай на тиждень забули про жахіття війни. Зробити все для того, щоб вони відчували себе потрібними, для того, щоб вони усвідомили, що ця трагедія, це горе, яке торкнулося їх особисто, їх родин, на жаль, вже не зміниться, але треба продовжувати жити далі. У таборі щільний графік та тільки корисні розваги. Сьогодні екскурсія у заповідник «Чеський рай». Я плавати не вмію і я дуже переживаю. Організація «Українська європейська перспектива» вже в-6 приймає дітей захисників України у Чехії. Взагалі ідея того виникла так, що у мене були друзі, які загинули на війні, і в них залишились діти. І якось так подумали, що ми спробуємо там взяти маму з дитиною, а потім думаємо, спробуємо тоді зробити якийсь такий відпочинок для них організувати. Не кожен хоче говорити про те, як він зараз живе після того, коли втратив любиму людину. Тому для дітей навіть після 3 років для них це боляче. Мало для кого ні. Тижневий відпочинок для цих дітей вже добігає кінця. У понеділок діти поїдуть додому, в ту реальність, до якої вони ніколи не воліли б повертатися. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, з Чехії для Zaman АТР.